Обов'язок щодо подання декларації у платників податків виникає при отриманні додаткових доходів. І тут податківці нагадують про низку буденних життєвих ситуацій. Треба сплатити податок від спадку, отриманого від особи, яка не є членами сім'ї першого або другого ступеня споріднення, або отриманий дарунок від особи не першого ступеня споріднення. Далі дохід від продажу інвестиційних активів, дохід від здачі в оренду власного нерухомого або рухомого майна, дохід від продажу сільгосппродукції фізичним особам, додаткове благо, зокрема прощена сума кредиту банком до закінчення строку позовної давності, або іноземні доходи. Останній день подання декларації про майновий стан та доходи – 30 квітня. Декларація про майновий стан та доходи подається до контролюючого органу за місцем реєстрації громадянина. У разі, якщо громадянин змінив свою адресу, але не встиг зареєструватися за новою адресою, декларація про майновий стан та доходи подається за попереднім місцем реєстрації громадянина. Задекларувати доходи можна і в електронному режимі. Потрібен власний електронний підпис та віртуальний кабінет платника податків. Податківці нагадують, порушення порядку подання декларації про доходи тягне за собою попередження або штраф. Валерій Кожухар, Валерія Косигіна, «Цей день».